В моїй весовій категорії став перший був росіянин, другий був казахстанець і третій я. Казахстанця я програв невелику, там 9 разів програв казахстанця. А росіяну з великим відривом я програв. Наступні плани у нас зараз буде проходити Кубок України в Києві. Це буде десь приблизно 3 березня. Буде відбір на чемпіонат Європи, який буде проходитись 28 травня в Польщі, в Данську.